цьому буде... Не бачу, робити ну Якщо пройде Барселона і Реал, буде у Лігі Чемпіонів, вони спікуються один на один. Барса чи Реал? Бо Реал на Тоттен. Стань, бляха, вон чи гольше Реал на Тоттен представиться. То, що задав свою главну звідку, Дарл Бейла. Ти що? Бо мені... Ти що? Ну беріть, заливайтеся, хлопці! А лінію не ставай! Ну, а Барса? На Камп Ноу по-любому. Барса 3-4 кинет. Месси сам вкладывал. Я, знаешь... Так, где? Ведем. Не люблю прогнозы. Не люблю прогнозы. Не, надо якийсь... В зале. Гремяйте, ты грила! Было бы непогано. Дай, друга, дай! Ой, хорош, ты видишь! Все! А, хорошо!